Вітаю вас у студії першого міського. Нагадую, ви дивитеся «Консиліум». Ми сьогодні в першій частині говорили про нюанси анестезії. Якщо пропустили, передивіться на нашому каналі YouTube. А я рада вітати в нашій студії вже другого гостя. Це Денис Себов, доктор медичних наук, професор Одеського національного медичного університету, позаштатний кардіолог департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради та директор міської клінічної лікарні номер 10. Пане Денисе, вітаю вас. Ви знаєте, а перше, з чого я хотіла вас представити, це, знаєте, такий вісник гарних новин мені хотілося розповісти, саме почати з цього. Минулого разу ви приходили, і ми з вами говорили про те, що ви, ваша лікарня, ваші медики першими в Одесі провели трансплантацію серця разом з професором Тодоровим. Так, це було, ну, просто таке вау-новина, тому що медицина розвивається, і цього саме трансплантації дуже не вистачає Україні і розвитку в цьому напрямку. Сьогодні теж гарні новини. Сьогодні говоримо про те, що на базі міської клінічної лікарні і будемо мати скоро пологовий будинок. І про те, що відкривається, чи не відкривається, відкрилася вже так, впроваджена телемедицина. І про те, що у вас такі інновації, про які, знаєте, як з лікарні майбутнього, як дивилися десь на телебаченні чи в серіалі американському. Розкажіть, що саме наразі відбувається, які реформи, нові, чим хочете поділитися? В першу чергу, це дуже приємно, що ми вісники добрих новин, тому що не завжди про лікарів можна так сказати. І навіть реформа охорони здоров'я, системи охорони здоров'я сприйняється зараз неоднозначно. Проте це дійсно крок уперед, тому що лікарні спроможні організовувати себе самі і приділяти увагу саме тим проблемам, тим питанням, які в лікарнях є на злобу дня. Тобто вони є ті, які підштовхують розвиток лікарні подалі. Ну, наприклад, це дійсно відкриття телемедицини. Кабінет телемедицини, який щойно відкритий був в 10-й міській лікарні, це не просто якийсь окремий проєктик, і він має бути ланцюгом у великому пацієнтоцентричному концепті нашої лікарні. Тобто, що пацієнтоцентричність – це значить, що лікарня приділяє увагу так, що пацієнт має бути у центрі всіх подій, всіх, які відбуваються в лікарні, всіх процесів. Тобто ми йдемо від того, що все вистроюється, вибудовується в нашій лікарні навколо пацієнта, а по центру залишається той пацієнт, який у нас є, якого потрібно лікувати. Зокрема, наша телемедицина – це онлайн-платформа, за суттю це онлайн-платформа, на яку за QR-кодом кожен пацієнт може звернутися і отримати онлайн-консультацію. Це дуже корисно для тих ситуацій, коли пацієнт не може потрапити у лікарню. Зараз ми дуже часто чуємо, як наші пацієнти, які знаходяться за кордоном, ми знаємо, що у нас цілий пул таких пацієнтів, які щойно перетнули кордон у зв'язку з воєнним станом і не мають дуже великої можливості звернутися за якимось певним спеціалістом. Ну, ось ця телемедична служба буде корисна для них, особливо, якщо це пацієнти 10-ї лікарні, які вже були у когось з лікарів. Так, лікар вже вів цю хворобу і знає, так, так, про це. Дійсно. Якщо лікар вже усвідомлений зі станом пацієнта, це, скажімо так, якась тривала хвороба хронічна, це буде більш корисно щось впевнитись у того лікаря, який повністю знає кейс, ніж поїхати до вистояти велику чергу в якійсь європейській країні, як це ми зараз спостерігаємо скрізь майже. Я не можу вас не спитати, знаєте, телемедицина, так? Я знаю телебачення, тому що працюю на телебаченні, і все це пов'язано з телевізором. Коли ми говоримо про медицину і ще й про телемедицину, що мається на увазі? Це мається на увазі, що є онлайн-платформа, куди пацієнт може звернутися на відеозв'язок. Тобто набрати, ну, ми знаємо, навіть багато відеомесенджерів. Так? Так, навіть з телефону. Це потрібен браузер, веб-браузер, будь-який, майже який, який може сконтактувати з нашим телемедичним центром, де знаходиться людина, яка відповідальна за онлайн-запис на прийом. Але у нас ще є і друга платформа для лікарів. Ми використовуємо одразу дві паралельні онлайн-платформи.
Першу ми пропонуємо для пацієнтів, другу іншу ми пропонуємо для лікарів сімейної медицини нашого міста і для лікарів-спеціалістів, які хочуть залучитись до, наприклад, мультидисциплінарної команди якихось спеціалістів нашої лікарні і обговорити пацієнта. Це дуже корисно, наприклад, для таких пацієнтів, які мають планові високоспеціалізовані втручання. Це велика проблема. Не ганяти пацієнта від лікаря, лікуючого, до лікаря, який може робити щось особливе. Наприклад, ми зараз говоримо про інтервенційні втручання, коронарографію планову, планове коронарне стентування. Тобто, якщо застосувати онлайн-платформу і телемедицину, лікар лікуючий може презентувати пацієнта одразу до лікаря, який буде виконувати коронарне втручання, і ми зараз це впровадили. Тобто є і такий QR-код для наших пацієнтів, для наших лікарів, перепрошую, і лікар може обговорити, чи достатньо інформації про пацієнта, або потрібно щось ще обстежити, щоб пацієнт не бігав від лікуючого лікаря до інтервенційного кардіолога і навпаки, і збирав якісь дані, приносити чи ту чи інший папірець з дослідженням. Тобто це можна зробити зараз на онлайн-платформі. Я хочу такі цифри навести для наших глядачів. Хтось думає, що може це крок назад, а не вперед. Що насправді практично половина всього ринку телемедицини, це 46% зосереджена у США. Тому що дальність між тим, де живуть люди і де лікарня, така теж велика є. Це дуже великі відстані і там дуже це розповсюджене. Далі йдуть Канада, Китай і країни Скандинавії. І це найпровідніші країни, в яких впроваджено це і давно використовується. І дуже гарно, що і в Україні, особливо в Одесі, в нас таки теж запрацював вид медицини. І ще хочеться сказати, що неодноразово, і ви також в нашій студії говорили, що це також так була телемедицина, коли ми говорили про кардіохворих, які постійно мають моніторинг кардіограми, яка передається за допомогою деяких пристроїв на телефон лікуючого лікаря, який моніторить і сам пацієнт, і лікар можуть моніторити стан пацієнта в режимі онлайн, просто не будучи поряд друг із другом, так? Так, дійсно, телемедицина зараз розвивається і є так звані прикладні моменти. Наприклад, от ви щойно назвали теледіагностику. Тобто це теж телемедичний заход, потребуючий певного діагностичного обладнання. Є ще телереабілітація. Перепрошую. Телереабілітація – це комплекс заходів, які надаються не лікарями, а спеціалістами певного профілю. Наприклад, ерготерапевти або фізичні терапевти, які можуть залучити пацієнта через телеплатформу і надати певні рекомендації щодо фізичної або ерготерапії, щоб пацієнт це отримував вдома або там, де він не може надійти до нашої лікарні. Це дуже корисно, на жаль, для таких регіонів, де є воєнні дії. Інші проблеми, коли пацієнт не може якось завітати до нашої лікарні, ну, може бути якась складна ситуація, неможливість транспортування і так далі. Тощо. Ми розуміємо, що люди зараз, от ви ще згадали тих, хто виїхав, так? Ми ж навіть, ви казали, що вони виїхали за воєнних дій, а я знаю багато людей, хто повернувся тільки для того, щоб прийти до лікаря. Ну, є такі моменти, які телемедициною не вилікуєш, це, наприклад, там, якщо це там карієс, або тобі треба піти мамографію зробити, або там гінеколога відвідати. Це все. А є моменти, коли людина навіть консультації не може дочекатися. У мене є одна знайома, літня жінка, яку врятували з Маріуполя, вона наразі в Німеччині, і цього літа вона отримала запис до кардіолога на березень 2024 року. До того вона не може попасти, ну, за гроші, але це дуже великі гроші, яких в неї немає. Тому навіть от якісь такі моменти, коли люди не знають, куди їм звернутися, і вони довіряють насправді своїм українським лікарям. Подекуди вони не знають мову і не можуть спитати або свій стан описати, так, на тій мові, де говорять в тій країні, там, не знаю, англійською, німецькою. А тут свої українською мовою можуть щось розказати, підказати, так? Є ще одна корисна річ, яку забезпечує телемедицина. Це так звана залученість пацієнта до його проблем. Тому що дуже часто пацієнт кидає лікування самостійно. І ось якщо є якісь сумніви, що чи продовжувати це лікування, чи потрібні якісь зміни. Ми зараз говоримо про хронічний
захворювання, такі як, наприклад, артеріальна гіпертензія. Дуже велика проблема, що пацієнти не вживають певної кількості лікарських препаратів або не розуміють, що це лікування тривале майже роками і має коригуватися. А корекція може бути дуже така, знаєте, нетривала. Може бути це просто консультування лікаря, да, презентація своїх власних цифр артеріального тиску, і лікар тут же може сказати, це цей тиск цільовий, да, продовжуйте лікування, або ні. Ви знаєте, цих лікарств, лікарських засобів не вистачає, ми можемо щось десь збільшити дозування, або потрібно дійсно прийти вже на прийом і відстежити, провести таке-таке обстеження, тому що я підозрюю, що це там якісь інші проблеми, які привели до цього, що тиск підвищився знову. Ви сказали, що пацієнт може бути вже пацієнтом якогось лікаря вашої 10-ї лікарні, а може ні. Тобто будь-яка людина може звернутися за цим от QR-кодом, який розміщено в багатьох, от зараз ми бачимо на екрані, можете считати, подивитися, до кого ви можете звернутися. Онлайн-платформа, вона для всіх, так? Так, вона дійсно вона для всіх. Навіть інтернет дозволяє це зробити з будь-якої точки світу. Пацієнт, наприклад, від'їхав, да, і є якась проблема у відрядженні, яка ситуація виникла за кордоном. Наприклад, дійсно потрібно щось відкоригувати швидко від того лікаря. І навпаки, як ви говорите, це може бути і первинна консультація. Наприклад, платформа дозволяє додавати всі документи в цю платформу. Тобто пацієнт не просто телефонує, бачить лікаря на відеокамері. Він може залучити всі свої документи, відскановані, і надати конфіденційно до самого лікаря. І ця платформа ще забезпечує конфіденційність. Тобто ці всі дані зашифровані, і ніхто, кромі пацієнта і лікаря, не може побачити це все те, що відбувається на цій онлайн-телемедичній консультації. Тобто, і навіть якщо лікування треба скоригувати в тій країні, де перебуває людина, це також можна зробити, якщо там препарати інші, але діюча речовина є одна та й сама, також можна отримати консультацію, чим замінити, якщо ти не запасся тим чи іншим препаратом. Так? Принаймні, можна зрозуміти, що нічого небезпечного не відбувається, і можна дочекатися приїзду додому і вже провести більш детальне обстеження і зрозуміти, що насправді відбувається. Ви сказали про пацієнтоцентричну систему, тобто в система, де в центрі пацієнт. Скажіть, будь ласка, а не вже було інакше? Насправді, не завжди система могла бути пацієнтоцентричною. Наприклад, ми зараз щойно відкрили опять таки цілодобовий кол-центр, куди можна дотелефонувати цілодобово, і є онлайн-оператор, який може записати на прийом цілодобово і якось відреагувати, якщо є проблема у пацієнта. Це не тільки з'єднання з пацієнтом, але й його відношення в самої лікарні. Тому що зараз, якщо ми зайдемо в лікарню, то ми одразу побачимо ресепшн, де є працівники, які можуть відреагувати на будь-який виклик. Це не тільки завести історію хвороби або картку пацієнта, це і запитання, це, можливо, електронна черга, щоб, якщо виникає велика кількість пацієнтів у черзі, щоб вони користувалися електронними засобами, а не було це, як ми звикли, що хто крайній. Да, хто кликає швидше, той буде перший. Ні, насправді це цілий концепт, це правила поводження з пацієнтом, це відношення медичних сестер до пацієнта і ще багато іншого, навіть це тренінги для того, щоб була стресоустойчивість у наших працівників, для того, щоб не було зайвих проблем. У нас в лікарні введено так званий QR-код онлайн-звернення за скаргою. Тобто, якщо у нас щось пішло не так в лікарні, кожен пацієнт може тут же зайти за QR-кодом на нашу сторінку, і в онлайн-телеграм-чаті ми всі менеджери отримують одразу цю скаргу і можуть терміново відреагувати. Навіть принаймні пацієнт ще у нас знаходиться і має цю проблему, а ми вже всі знаємо про неї і на неї реагуємо. Оце велика та
правда, що має бути в таких закладах, як лікарні, для того, щоб пацієнт себе почував, ну, скажімо так, серйозно і спокійно. Проживаючи у війні і взагалі у глобальному такому конфлікті, так, хоча б тут не мати ніяких конфліктів, все зрозуміло, все для тебе. І так само, я думаю, я впевнена, ви отримуєте скарги не зовсім такі, як то сказати, аргументовані. Може, щось людина не порозуміла, чи не дізналася про щось, чи не знала алгоритму. Але те саме дозволяє їй пояснити це, роз'яснити, так? Це буде і не зовсім скарга, а більш таке навчання або підказка, як наступного разу зробити так, щоб ця проблема не виникала. І вже іншого разу прийде та сама якась бабуся, яка не зрозуміла. Ну, є такі бабусі, що щось не зрозуміють, але скаргу вони напишуть або відправлять. Але іншим разом вона цієї помилки вже не допустить, так? Ми проаналізували, які саме скарги надходять по цій онлайн-моделі. Дуже цікава у нас статистика з'явилася, що 70% скарг відбувається за міскомунікацію. Тобто щось пацієнт не зрозумів, щось доктор недосказав, якась була сварка в черзі, чи щось таке було, знаєте, що можна навіть тут уж на місці вирішити і це розібрати. І навіть, принаймні, у нас кількість зовнішніх скарг на лікарню, тобто, що пацієнти скаржаться на гарячі лінії, до департаменту, чи щось, куди зараз є гаряча лінія Міністерства охорони здоров'я і Конвенції прав людини. У нас в рази скоротились ці звернення за скаргами з приводу нашої лікарні, тому що вони вирішуються майже всі на місці, і вони не такі аргументовані скарг, дійсно, насправді не так уж і багато. Ну, це дійсно чудово, щоб вирішити ці конфлікти, а не витрачати навіть той час на всі ці установи, як ви кажете, перелікували їх, що люди будуть писати туди, потім ви пояснюєте їм. Хоча насправді дійсно хтось посварився, бо з поганим настроєм не виспався, обстріл був. Людина прийшла, посварилася в черзі, і можна було все це владнати на місці. Я знаю, що ще одна інновація у вас буде – пологовий будинок. Це вже затверджено. Чи ще в планах, чи обговорюється саме на базі 10-ї лікарні? Дійсно, рішенням Одеської міської ради було вже приєднання, було рішення про наступне приєднання пологового будинку 7 до 10-ї міської лікарні в рамках формування спроможної мережі закладів охорони здоров'я Одеського госпітального округу. Наша лікарня набуває статус кластерної лікарні. Це спеціалізована лікарня з певними вимогами, і один з цих вимог – той, що в нашій лікарні має бути перинатальний центр. Це не пологовий будинок. Давайте не плутати ці дві речі. Перинатальний центр – це дещо ширше за пологовий будинок. Принаймні, в нашій країні пологові будинки зникнуть, тому що перинатальний центр – це… З часом так всюди буде, так? Так. В реформі так закладено. Це реформа, яка говорить про те, що пологові будинки мають стати перинатальними центрами, де є не тільки пологи. Там є ще реабілітація немовлят, недоношених, новонароджених, новонароджених з якоюсь патологією. Це місце, де мають бути оперативні втручання у вагітних на плоді. Це дуже широка, більш широка служба, яка має розвинутись саме на базі пологового будинку в структурі, в складі багатопрофільних кластерних лікарень або надкластерних. Це два види лікарні, які отримують перинатальні центри, відповідно, другого і третього рівня. І спроможна мережа закладів саме так і називається, тому що лікарня спроможна автономно зробити майже всі спеціалізовані втручання для пацієнта без залучення інших лікарень. Тобто автономно впоратись зі всіма проблемами пацієнта або пацієнтки, або новонародженої дитини. І це дійсно теж дуже гарна новина, хоч подекуди розганяють оцю, як то кажуть, в Україні зраду, що от позакривають пологові будинки. Насправді бачимо, що якщо ви навіть згадаєте будь-який фільм або там щось, такі документальні якісь моменти, то ми побачимо, що і в Америці, і в Канаді, і в Європі багато. Де, якщо на пологи їдуть в велику, таку як ваша, таку лікарню, де є всі експерти з різних питань. Якщо два життя маленького новонародженого чи матусі, який буде якісь ускладнення, всі вирішуються в одному місці, просто відділення є, а поруч є інші спеціалісти, які завжди допоможуть.
На жаль, наш час сплинув. Ви знаєте, завжди дуже цікаво з вами говорити. Дуже хотіла б ще запитати у вас багато питань і щодо підготовки до зими. І вже запрошую вас ще прийти до нас, поділитися ще гарними новинами. І нагадаю, що в нашій студії був директор міської клінічної лікарні номер 10 Денис Себов. Бажаю вам розвиватися і щоб завжди було чим ділитися з нами і з одеситами. Нашим глядачам я бажаю гарного здоров'я, завжди дивитися консиліум, тому що тут ви дізнаєтеся всі свіжі новини з світу медицини.